Train 700. Поширення на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19. Тримати рекомендовану дистанцію від інших пасажирів. Шановні пасажири, на нашому вокзалі ви можете зробити експрес-тест на визначення мобільного автобусу. Пункт проведення тестування розташований на центральному вокзалі, ставить номер 3 та на платформі вокзалу біля 14-ї колії. Шановні пасажири, на нашому вокзалі працює пункт вакцинації, який Dear passengers, your attention please. Train 764 will arrive at track number 9. Delay time 10 minutes. Carriage number is starting from the website of the station. Увага, пасажири! Швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер 724 з полученням Київ-Харків буде поданий на 11-ту колію. Dear passengers, your attention please. Train 724 Kyiv-Kharkiv will arrive on track number 11. Швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер 733 з полученням Київ буде переведений на школу. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Вихід доходиться через другий поверх вокзалу, а також через східний та західний південний перехід. Пасажири, будьте уважні, а обережні. Не стійте.
вагонів починається від заходу сторони. Шановні пасажири, за 10 хвилин наш поїзд прибуватиме до станції Полтава-Київська. Двері будуть відчинені у всіх вагонах. Просимо вас завчасно пройти до виходу. При виході з вагонів не залишайте свої речі. Пасажирі, які слідують далі цієї станції, просто на перон не виходите. Стоянка поїзда 2 хвилини. Шановні пасажири, нагадуємо вам, що куріння в вагонах поїзда та на пероні суворо заборонено. Перед 133 Харків Золочів відправляється від першої А платформи